Миколаїв. За кілька хвилин почнеться прес-конференція. За спікерів – «Слуги народу» – Олександр Корнієнко та Давид Арахамія. У залі повно журналістів. Налаштовують техніку, перевіряють мікрофони, аж раптом… Це депутати виписують компліменти своїй колезі по фракції Ірині Аллахвердієвій. Вона теж у залі. От тільки нардепи думають, що перешіптуються по секрету. Але камера вже записує. І в усіх, хто це чують, вуха червоніють. Така подута, звісно, чуть-чуть. Тоді хто тумачить, що не баба робоча взагалі. Як карабінна система. 300 встреч за 4 місяці. Ну, може, виграє. Енергетика. Вульгарщина з вуст депутатів викликала в мережі і серед їхніх колег справжній фурор. Мовляв, хіба так можна? Ребята, як були в пісочниці, так и остались в песочнице. Им интереснее просто поговорить о какой-то девушке, которая плюс-минус, простите, они эмоционально, психологически или политически себя этим возбуждают. Корабельная сосна – это в любом случае обесценивание. А от сама Аллахвердієва, здається, зовсім не образилася. Як справжня соратниця стала на захист колег-нардепів і назвала скандальне відео монтажем і вибриками конкурентів. Очевидно, мова йшла про потенційних кандидатів в мери та до списків партії на місцевих виборах. Але в передвиборній боротьбі дехто не гребує навіть такими ницими прийомами для зведення політичних рахунків. Та й Корнієнко божиться, що глибоко поважну колежанку з деревом не порівнював. До монтажу потрапило прізвище шанованої депутатки, нашої колеги, яка жодного відношення до обговорюваних питань не мала. Я розумію, що певні фривольні слова могли образити людей, зокрема жінок, за що від свого імені і від імені Давида приношу щирі вибачення. Зрозуміло все, крім одного. Де монтаж, коли це був прямий ефір? Якщо б вони були як персонажі великого твору «Пінокіо», то після кожної брехні, яку один написав, а інший сказав, їх би був от такий нос. Більше того, мені дуже неприємно, як вони змусили Аллахвердієву сказати, що ну, це монтаж. Монтаж в стрімі. В активі мем «Корабельна сосна». І це не єдиний у Раді секс-скандал. Вже осоромився на всю країну Богдан Яременко, коли просто в залі засідань переписувався і домовлявся про зустрічі з дівчатами зі зниженою соціальною відповідальністю і про деякі табу. Теж спочатку твердив, що так навмисно викривав безсовісних папараці, але потім вибачився. А папараці готові до нових откровень. І ось надвечір заговорили головні герої цієї сексистської саги. Олександр Корнієнко у відеозверненні виправдовується. Слів не добирав, бо дуже вже захопився красою колеги. Шановна Ірино, я не мав нічого поганого на думці. Да, це були просто мої щирі враження від того, як ви виглядаєте, яким чином ви до цього прийшли. Ще раз приношу вам вибачення. Втім, красунь в Україні і не лише в парламенті вистачає. Тож, враховуючи, що депутатські вояжі регіонами напередодні місцевих виборів тільки починаються, ми, ймовірно, ще й не таке почуємо.